Руслан Запаранюк підписав меморандум про співпрацю із представниками програми Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Стратегічне панування та інституційний розвиток, покращення послуг та ріст місцевої економіки. Цим не тільки займається програма «Добре» в громадах України. Рухаючись вперед, наш донор USAID прийняв рішення продовжити програму на наступні 3 роки. Для цього ми обрали 60 громад, з якими будемо тісно співпрацювати. За результатами роботи першої частини програми 6 громад Буковини відібрали до наступного етапу. Це Великокучерівська, Вижницька, Глибоцька, Недобоївська, Усть-Путильська та Хотинська громади. Своїми враженнями про співпрацю із «Добре» поділився голова Глибоцької територіальної громади. Для нашої громади це було досить гарно, бо спочатку важко, я хочу сказати, тому що тут були певні підходи до роботи цієї громади, але все-таки результат непоганий. ОТГ отримала спортивне обладнання, скеледром і оновлену сесійну залу, яку використовують не тільки для засідання, а й для IT-академії. Тут учні можуть відточувати власні навички з інформатики та програмування. Це все вдалося зробити завдяки програмі «Добре». Роман Олійник, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.